Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Горбунчук. Наразі в світі тривають 16 днів проти насильства. Тож зараз вам розповімо, як отримати безкоштовну правову допомогу жертвам атак постраждалих. Сьогодні в наших гостях фахівчиня системи безоплатної правової допомоги у Дніпрі Олена Тертишна. Пані Олена, вітаю вас. Да, доброго дня. Тож наразі в Україні, взагалі в світі, діє кампанія «16 днів проти насильства». Розкажіть, будь ласка, про неї детальніше, які її функції, для чого вона і, власне, навіщо? Зрозуміло. Так, звичайно, щорічно з 25 листопада по 10 грудня проводиться міжнародна та всеукраїнська кампанія «16 днів проти насильства». Метою цієї акції кампанії є привернення уваги суспільства та держави до проблем подолання насильства у сім'ї, жорсткого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок та осіб, які постраждали від домашнього насильства. Основним завданням цієї кампанії є привернення уваги, своєчасний вплив на осіб, які є кривдниками, так, захист жертв домашнього насилля, також активізація діяльності органів державної влади, місцевого самоврядування та громадських організацій заради захисту прав людини, яка постраждала від домашнього насильства. Стосовно цієї кампанії, хотілося б виділити її функції. По-перше, це є захисна функція. По-друге, це є запобіжна функція і функція охоронна. Стосовно запобіжної функції, можна сказати, що вона тлумачиться як запобігання виникнення небажаних суспільних відносин. В нашому випадку це запобігання саме виникнення домашнього насильства. Стосовно охоронної функції, вона реалізується через охорону держави та органами державної влади суспільних відносин, в яких може виникнути домашнє насильство. От і також глядачам розповімо, що насильство буває не тільки фізичним, а які є його види. Так, стосовно видів домашнього насильства, вони передбачені Законом України про запобігання та протидію домашнього насильству. До видів насильства ми можемо віднести це фізичне насильство в сім'ї, це психологічне насильство в сім'ї, економічне та сексуальне насильство в сім'ї. Якщо трохи докладніше, то фізичне насильство в сім'ї – це форма домашнього насильства, що включає, наприклад, там ляпаси, стусани, штовхання, щіпання тощо. Стосовно сексуального насильства – це форма домашнього насильства, що включає будь-які діяння сексуального характеру, вчинені стосовно, там, наприклад, повнолітньої особи без її згоди, або стосовно дитини, незалежно від її згоди, або в присутності такої дитини. Стосовно психологічного насильства, насильство в сім'ї – це форма домашнього насильства, що включає, там, наприклад, словесні образи, погрози тощо. І стосовно економічного насильства в сім'ї – це форма домашнього насильства, що включає в себе умисне позбавлення, наприклад, там, житла, їжі, іншого майна, коштів чи документів тощо. Отже, як часто до вас, так, до системи безоплатної правової допомоги у Дніпрі звертаються з такою темою гендерно зумовленого насильства в цілому? Хотілося б спочатку зазначити, що таке гендерно зумовлене насильство. Гендерно зумовлене насильство – це таке насильство, яке вчиняється щодо людини через її приналежність до певної статі. Стосовно, як часто чи не часто звертаються до центрів безоплатної правової допомоги, я можу зазначити наступне. Загалом так, до наших центрів з надання безоплатної правової допомоги звертаються особи, що потерпають, да, від домашнього насильства, але я не можу сказати, там, що це відбувається, наприклад, кожен день або кожен тиждень. На мою думку, це пов'язано з тим, що не завжди жертва насилля знаходить в собі там сили, наприклад, для боротьби до кінця, да, там, зі своїм кривдником. Чи, можливо, вона цурається свого статусу, як, да, жертва домашнього насилля, боїться, наприклад, да, там, кривдника, чи не звертається за допомогою через залякування, погрози з боку кривдника. Також бувають випадки, коли особа звертається за допомогою, а потім, наприклад, з кривдником примирюється на певний час, так, а згодом знову звертається до нас. І є така гіпотеза, що особи йдуть на примирення зі своїм кривдником, там, у зв'язку, наприклад, через бар'єри і зумовлені війною.
Або через страх, що так. буде гірше. Стосовно самих випадків, у нас буває так, що люди звертаються, наприклад, там через тільки через фізичне, чи тільки через психологічне, чи тільки через економічне насильство. Буває також поєднання, наприклад, психологічного, економічного, фізичного, там психологічного, економічного, там психологічного і фізичного в тому числі. Тобто я не можу сказати, що це відбувається там кожен день там або кожен там кожного тижня, але такі випадки є. Тому так, до нас звертаються. Скажіть, хто може до вас звернутися, хто має право і які документи для цього потрібні? До нас можуть до наших центрів безоплатної правової допомоги можуть звертатися особи, які є жертвами фізичного насильства, так? Вибачаюсь, жертвами домашнього насильства, так? Стосовно документів, це паспорт, копія ідентифікаційного коду. Також особа повинна з собою мати витяг з єдиного реєстру досудового розслідування, в якому міститься інформація про вчинення злочину, пов'язаного з насильством, якщо це кримінальна справа, наприклад. Копія заяви до суду про видачу або продовження обмежувального припису стосовно кривдника. Також це може бути рішення суду про видачу або продовження обмежувального припису стосовно кривдника, і також направлення постраждалих осіб до центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, складене за формою, затвердженою Міністерством соцполітики. Але фактично на безкоштовну правову допомогу можуть розраховувати тільки пільгові категорії. Ну, дивіться, центри з надання безоплатної правової допомоги, ми ж займаємося як наданням первинної, так і вторинної правової допомоги. До первинної правової допомоги належить, ми консультуємо людей, як письмово, так і усно. Також ми можемо складати заяви, так, крім заяв процесуального характеру. Наприклад, це заява там до поліції чи до інших там органів там місцевої влади або якихось соціальних служб. Надавати усні консультації письмові. Стосовно саме вторинної правової допомоги, то ми надаємо вторинну правову допомогу саме пільговим категоріям, які підходять до нас з відповідними документами, переліком. До вторинної правової допомоги це складення, належить складення заяв саме процесуального характеру, тобто це чи буде позов, наприклад, до суду, чи скарга там на бездіяльність органів державної влади, чи місцевого самоврядування, чи органів виконавчої влади. Тому якщо говорити про категорії пільг, які це можуть бути, наприклад, хто може до вас звернутися? Не будь-хто ж. До нас звертаються фізичні особи, так. Якщо ми кажемо в рамках сьогоднішнього питання саме про жертв насилля, да, домашнього, то це пільгова категорія. Вони є пільговою категорією, це передбачено чинним законодавством та законом України, яке регулює нашу діяльність. Я правильно розумію? Тобто не треба мати окремий статус або статус переселенця, або статус там людини з інвалідністю, тобто, в принципі, те, що ви стали жертвою домашнього насильства, вже є, вже дає вам право звернутися до вашої системи, так? Так, звичайно. Це установлено нашим чинним законодавством. Розкажіть, як в судах розглядаються такі справи, чи практику? По-перше, хотілося б зазначити, що за домашнє насильство може наставати кримінальна та адміністративна відповідальність, так, стосовно особи, яка вчинила домашнє насильство. Стосовно кримінальної відповідальності, це стаття Кримінального кодексу 126 з позначкою 1 «Домашнє насильство». Санкція за цією статтею до особи може бути пред'явлена або громадська робота, так? Потім це може бути арешт, обмеження волі або позбавлення волі. Також варто відмітити і зазначити стосовно воєнного стану, що в умовах воєнного стану суд, розглядаючи справи про домашнє насильство та досліджуючи всі докази, які були подані особою, він може призначити покарання максимальне, так, позбавлення волі за домашнє насильство та визнавати домашнє насильство в умовах воєнного стану як обтяжуючою обставиною. Стосовно адміністративної відповідальності, то вона передбачена
статтею 173 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І санкція за адміністративне правопорушення – це чи штраф, чи може бути громадські роботи, чи адміністративний арешт. Зрозуміло. І дайте, будь ласка, поради для жертв домашнього насильства, що робити, як можна собі допомогти. Стосовно порад, по-перше, хотілося б зазначити і порекомендувати, аби особа не мовчала, не замовчувала так, якщо вона стала жертвою домашнього насильства чи насилля, аби вона зверталася все-таки за допомогою до, наприклад, до поліції, також, якщо там вдома вчиняється стосовно неї домашнє насильство, по-перше, треба звернутися до органів поліції за номером 102, аби зафіксувати саме факт вчинення стосовно постраждалої особи, факту домашнього насильства. Також можна порекомендувати звертатися до нас, до Центру з надання безоплатної правової допомоги. Ми надаємо усні консультації, як я вже зазначала, письмові консультації, також надаємо правову інформацію, первинну та вторинну правову допомогу. Це такі основні поради. Саме головне – це не замовчувати свою проблему, говорити про це. Тому саме для цього і створена оця акція, так, 16 днів проти насилля, аби висвітлювати цю проблему на широкий загал. Дуже дякую вам за інформацію. Власне, так, жертви домашнього насильства і в цілому насильства завжди мають розуміти, що є допомога, є підтримка. От, зокрема, так можна звернутися до Центру безоплатної правової допомоги у Дніпрі, так і в області. Також є безліч громадських організацій, в складі яких завжди є не тільки так психологи і люди, які допоможуть вам соціалізуватися, а і адвокати, правозахисниці, які будуть захищати і вам будуть допомагати. Тобто пам'ятайте, що якщо ви стали жертвою насильства, то ви не самі, і ваші проблеми – це не тільки ваші проблеми. Треба не мовчати, розірвемо коло насильства. Я нагадую, що наша гостя сьогодні була фахівчиня системи безоплатної правової допомоги у Дніпрі Олена Тертишна. Говорили, власне, про те, що наразі в Україні і в світі діє акція «16 днів проти насильства». Тож ми розповіли, як отримати безкоштовну правову допомогу саме від держави. Також хочу вам нагадати, що ми до вас відкриті. Наразі на екрані ви побачите наші контакти, номер телефону прес-центру, соціальні мережі. Знайомтеся з нашими дописами, дзвоніть нам, пишіть. Хочемо отримати ваш зворотній зв'язок та, власне, почути вашу думку, адже працюємо і стараємося перш за все для вас. З вами була Анна Горбунчук, а зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».